У травні минулого року секретаря Коростишівської міської ради Євгенія Защепаса зняли з посади. За його словами, причиною звільнення стали політичні ігри групи депутатів. Пізніше було прийнято мною рішення подати позов до адміністративного суду міста Житомир про незаконне моє звільнення. Судовий процес тривав понад рік, але 18 липня Євгеній Защепас отримав рішення. Суд постановив поновити його на посаді та призначив матеріальну компенсацію за вимушений прогул, яку депутат вирішив витратити на потреби української армії та допомогу пораненому воїну. Мною було прийнято рішення ці кошти витратити на придбання авто для наших Збройних сил України. Також з цих коштів було закуплено електропідстанцію на 100 кВт для нашої перлини, для нашого каньйону. Недавно прийшла така дуже сумна звістка. У мого товариша було поранено сина на війні. І що там залишити з коштів, я передам сину. Нашому герою. Поки йшов судовий процес, Євгеній Защепас не припиняв своєї депутатської діяльності та продовжував допомагати міському голові Коростишева. Так як на даний час заступники відсутні на роботі, міський голова видав розпорядження, в якому говориться про те, що я буду зараз виконувати контроль та координацію за роботою комунальних підприємств, ремонтом доріг, земельні відносини та екологія. Найближчим часом секретар Коростишівської міської ради планує скликати сесію депутатів, щоб визначити подальший план дій. Одним з перших пунктів для обговорення буде субвенція для військових. Окрім цього, Євгеній Защепас планує вирішити питання з визначенням меж міста. У нас є дуже велике проблемне питання – це наш хутір Кирічанка. Там поки немає меж міста визначених, у них питання йде там приватної власності, вони не можуть не купити, не зареєструватися, майно не продати, не взяти ніякий кредит. Тобто це буде таке нагальне питання, яке треба вирішити. Окрім цього, завдяки чітко визначеним межам міста у Коростишеві з'явиться більше вільних земельних ділянок, які міська рада зможе віддати військовим. Ще також багато питань у нас є невирішених, це по комунальних підприємствах, треба допомогти комунальним підприємствам. У нас попереду зима і вірю, і знаю, що вона буде нелегка, але треба до цього готуватися. Шановні депутати, в місті дуже багато проблемних питань, тому запрошую вас всіх до роботи.